Вітаю на каналі Подільська Розкіш. І сьогодні знову повертаємося до українського стандарту шовковиці. Хочу вам показати цьогорічне щеплення. На жодному з сортів я не бачив такого нічого подібного. Ось дивіться, бачите, чітко видно брунячка. На одну брунячку живець, прищеплений за кору 15 травня. І ось подивіться, 4 щеплення і кругом ягоди. Це найменше, тільки пробудилося пізніше, але також спочатку вилазить ціла куча ягід, а потім уже ніби з них виростає пагін. Ну і досить цікаво поводить себе цей сорт. Ще отут сусідній конур зовсім інше. Ну, буду знайомити вас надалі. Ось білий шахтут. Мені там задають запитання, чи чув я про шахтут. Шахтут, до речі, це тільки біла шовковиця. Перекладає як царська шовковиця. Шахтут. На цьому і до цього відноситься лише біла, тому що у білої солодкий смак. І це і є те, що полюбляють більшість людей у шовковиці. Чорна вона більш класична, вона кисліша, а ось біла то медова. Ну, побачимо. Бачу плоди я на материнському дереві. Вражають. Серед білих буде найкраща. Ну, але побачимо, як буде поводити себе в наших умовах, як буде зимувати і так далі, те подібному. Бо український стандарт вже досить гарно себе показав і по морозостійкості, і так далі. Ну, а зараз я вам ще покажу те, як можна отримати із-за границі і в Україні по обміну, чи навіть купити. Не все так просто і за границею. Дуже часто можна обпектися. Ось тут поряд у мене росте цікавий зразок, якому вже 3 роки. Коли пішли перші листя, я подумав, що це шовкун. Але і зараз бачу, ось подивіться, зверніть увагу на ягоду. До речі, коли я замовляв його у Чехії, це мав бути крупноплідний білий сорт з білої ягоди. Ну, ось таке чорна, навіть не сантиметр, ну, щось таке 5 мм на 6, може, з натяжкою на 7, 5 на 7 мм. Коли я написав тому чоловіку, з яким обмінювався живцями, він з Чехії, що ж ти мені за зробив за обмін з такими цікавими ягодами. Ну, на що він мені відповів? Що ти вчепився до тих ягід? Ти на листок подивись, на листок. Ну, ось, маємо, що маємо. Буду знов перещеплювати. І так, є приклади і в Україні. Зараз вам покажу. Тож, ціна залежить не тільки від сорту, але й від того, скільки років на те потрібно, щоб його і перевірити, і дійсно показати, що він щось вартує. Ось це, дивіться, обмін в Україні. Мав бути дуже крутий білий сорт. Ось, прям надзвичайно крутий. І ця людина поміняла мені на досить цікавий такий. Ну, бачите, ось уже нова прищепа. Буде перещеплено, але це на третій рік ось такі плоди. Ось добре видно, бачите, одне щеплення, друге щеплення. 3 роки тому це я отримав по обміну такий крутезний, бомбезний, білоплідний сорт шовковиці. Ось ще одно щеплення українського стандарту. Кілька гілок. Все по одній брунці. Ну, ось, бачите, чітко видно. І все
перший рік, не тільки приріст, ну і можна скуштувати ягід. Ну, такий унікальний зразок. Всім міцного здоров'я, на все добре, все буде Україна.